Ну що ж, ми повернулися після досить таки тривалої перерви, але повернулися не самі. Так, у нас сьогодні гість, і ми говоримо про вічно актуальну для дівчат тему, вічно болючу, я переконана. Ну і не тільки для дівчат. У нас фітнер-тренер Роман Дорофєєв у компанії нашій. Доброго ранку! Доброго ранку! Ох, ну скажіть, як ваш ранок пройшов і проходить? Чудово пройшов ранок, дуже позитивно. Я сам з Ужгорода, але сьогодні приїхав в Мукачево, мені дуже подобається Мукачево і радий сьогодні побувати у вас тут. І з вівсянки у вас ранок починається? Звичайно, вівсянка з молоком це. Ми заплакали. Ми так радісно не кажемо. Ось так. Ми сьогодні говоримо про таку тему, як схуднення, як те, чого дівчата завжди прагнуть привести своє тіло в порядок. І хоч літо вже завершено, не треба забувати про своє тіло, не треба забувати про себе. І, власне, з чого ми розпочнемо? Розказуйте нам, як взагалі можливо, варто і важливо відокремити, от схуднути і десь підкачатися, я не знаю. От якщо ви позиціонуєте себе саме на схудненні, так? Ви як дівчат готуєтесь спочатку морально до цього? Насамперед, дівчата, вони самі, наприклад, не знають, якої цілі спочатку досягати. Потрібно тримати тіло в тонусі чи спочатку краще схуднути. І я, наприклад, стараюся сказати так, що схуднення – це один із самих швидких процесів, який можна набути. І почати треба насамперед з цього. Да. Тому що у схудненні ви можете перші ваші результати побачити через місяць, а таких значних результатів вже досягнути через 3 місяці. А що стосовно, наприклад, набору м'язової маси або, наприклад, там, тонусу, в частності, якщо це дівчата, це обов'язково м'язи сідниці, м'язи бедер і так далі, то тут процес трошки триваліший, ніж схуднення. І я би спочатку надавав перевагу схудненню. От ми знаємо, що у вас є своя фітнес-студія. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте з дівчатами? Ми поговорили трохи про те, що кожна сама вирішує, так, коли їй приходити, що їй робити. Як ви будуєте оцю всю систему тренувань? Тобто, чи це все індивідуальний підхід? На що от ви бачите по людині, на що їй більше варто звернути увагу? Чи для всіх однакові тренування? От трішки нам більше про це розкажіть. У мене студія, сама концепція порахована для того, щоб, наприклад, забрало участь в тренуванні не більше 10 дівчат. І я стараюся не працювати разом з клієнтом. Я, наприклад, деякі програми показую, але в 80% програма так, що я зразу між клієнтами і стараюся давати їм поради. Поради по техніці, по тому, яку вагу їм взяти на тренування. Групове тренування, воно, дехто скаже, що групове тренування, воно не підійде, наприклад, індивідуально, тому що кожен різний і так далі. Я вважаю навпаки, тому що якщо ти працюєш сам із тренером, тренер, звичайно, тебе мотивує до тренувань. Але якщо ти працюєш в команді і ти бачиш, що хтось може тримати ті 30 секунд планки, а ти ні, тебе вже якось такий включається режим, а як ні, а я зможу і я зроблю, наприклад, ще краще, краще, краще. Як це і мотивація, я так зрозуміла. Це така мотивація і це якби такий командний дух. Я стараюся створити на тренуванні таку атмосферу підтримки, наприклад, один одного підтримують і так далі. От, наприклад, якщо приходить дівчина, яка ще не ходила на тренування, і дівчина, яка є на тренуваннях, уже давно має стаж тренування, певний досвід, то я стараюся ставити їх у парі, і щоб одна одну за собою тянула і одна одну за собою якби підштовхувала. Тобто ця, що вже більш досвідчена, не має забувати, з чого вона починала, да, так? Вона відчуває такий момент відповідальності. Ага, я можу щось цій людині дати, щось показати. Тобто ви максимально задієте і психологічні такі обов'язково, підходи. Да. Це дуже важливо, тому що я якраз почала практику цих групових занять, і коли приходжу у команду так звану, зазвичай це одні і ті ж люди, але приходять і новички, як власне колись була я, і я дивлюся на цих людей, які можуть набагато більше. Можливо, вони набагато старші від мене, можливо, якісь інші відмінності, але мене це мотивує показати, що взагалі-то я ще та штучка, і я можу. І от мені важливо, чому групові заняття, окрім психологічної точки зору, приносять набагато більше результати? Чим вони відрізняються від тренерських, таких індивідуальних? Саме в плані фізичних вправ. І плюс мені цікаво, чи все ж таки групові підходять всім? Чи є все ж таки люди, яким краще займатися індивідуально? От хотілося б дізнатися вашу думку. Так, я скажу так, наприклад, є
певний контингент людей, які тренуються в групі і є, які тренуються персонально. Я пропрацював тренером персональним 3 роки, і в мене було суто персональні тренування. Але я помічав між клієнтами, що великий відсоток клієнтів не хочуть дотримуватися тих чи інших правил по харчуванню, наприклад. І я такий думаю, чому так? У них є тренер, вони, наприклад, фінансово можуть собі дозволити тренера, бо групове тренування, воно дешевше коштує, а персональне, воно трошки дорожче. Mm-hmm. І мене засмучувало цей момент, чому так? І коли я почав обучатися, дивитися, як проводять, наприклад, передові тренера в країні і в інших країнах, я побачив, що, наприклад, коли тренер просить клієнта виконати певні завдання, то він має мотивацію і якби це одне. Але коли він порівнює свій план харчування з другим, такою ж самою людиною, і коли вона розказує свою історію, наприклад, я можу тримати план тренування, навіть якщо в мене там є двоє або троє дітей, або я працюю на двох роботах і мені виходить тримати план харчування. І тоді вони думають, а чому ж я не можу, чому ж мені не вдасться? Знову ж таки, все зводиться до психології, да, ти помітила? І плюс, з одного боку, я зрозуміла, мотивація в тому, щоб десь не підкачати перед іншими, тобто, хтось може, я ні, але знову ж таки, це ще один психологічний тиск на людину. Вона дозволила чогось собі зайвого з'їсти, приходить, вона розуміє, що сьогодні її будуть зважувати, і от починається, мені здається, що дуже багато людей якраз у стресових ситуаціях їдять. Ну, хтось їсть і тоді, і тоді. Їй весело їсть, сумно їсть. Боротися із такими підходами? Тобто, чи можна щось зайвого з'їсти, ну і не перейматися з цього приводу? У дівчат є таке поняття «зриви на дієтах». От, наприклад, вони дуже психологічно кажуть, от я зірвалася, а ми розбираємо, наприклад, структурно, що таке я зірвалася, що це таке? Це ти дотримувалася певних правил харчування і потім пішла не так, або вернулася до попереднього плану харчування. Да? І ми кажемо, що не треба себе винити. Якщо ти харчуєшся правильно, ти молодець. Якщо ти харчуєшся, зірвалася, або той день провела не так, це досвід. Це досвід, не треба зловити себе просто на думці, що ти просто зробила неправильно. Ну, я дуже поважаю своїх клієнтів за чесність. Вони коли приходять, кажуть, так, Ром, серйозно, я от з'їла там тістечко, я з'їла круасан, я з'їла там чизкейк і так далі. Що мені робити? Я говорю так, наприклад, цей день ти вже й так не зміниш. Ти можеш... Не додому. Ні, я маю на увазі, що в цю минуту ти така, о, яка я нещасна, або яка я погана, чому я так зробила. Ти вже тут цю ситуацію не зміниш. А як ти можеш виправити? Ти можеш на наступний день, якщо це вечір, або в той же день піти на тренування. Ти можеш порахувати, скільки там калорій. Це можна зробити за допомогою смартфона зараз за одну хвилину. І щось зробити рівносильне тому, що ти з'їла. Тому що це ж все калорії. Дефіцит калорій це завжди порівнянні з навантаженнями фізичними, скільки звичайно, я знаю. Це певна кількість тисяч кілометрів, тисяч кроків, це певна кількість кілометрів, це певна час тренування і так далі. Я завжди на тренуваннях дівчатам говорю, скільки вони калорій спалили за тренування. Я як тренер можу це порахувати, я собі порахую, приблизно їм скажу, і вони знають, ага, все, я сьогодні 1000 калорій спалила, я молодець і так далі. А 1000 калорій не легко спалити. Щоб спалити 1000 калорій, треба пробігти десь порядку 100 хвилин. Нічого собі. Мені вже цікаво перейти від психологічного моменту до фізичних навантажень. От групові заняття, чим вони особливі? Яка їхня особливість, яка відмінність між цими тренерськими індивідуальними? Там кругові вправи, табата, про яку ми вже говорили. Розкажіть трошки про це. Я розповім, наприклад, про одну, у мене є програма по схудненню, називається «Нове тіло». І я можу розказати, які методики проходять дівчата за 45 днів, і які вони можуть набути навики, і наскільки їхні тренування цікаві. Наприклад, сама методика триває 45 днів, це 6 неділь. І за ці 6 неділь, кожен неділя, вона має певну свою методику. Оскільки в мене є досвід у роботі 6 років, і я зрозумів, що, наприклад, для самого початку клієнт має працювати не в складну програму. І ми займаємося першу неділю, займаємося аеробікою. Аеробіка – це дуже проста схема тренувань, цікава, весела, де ти під таку класну драйвову музику разом з групою займаєшся тренуванням. Якщо ви, можливо, займалися аеробікою, це різні
такі кроки, підйоми рук, взагалі вправи не складні. І на цьому ж тренуванні ми учимо техніку тренувань, наприклад, техніку вправ. Присідання, прес, самі прості, наклони. З якою частотою тренування? Тобто ви кажете, ти, ну, там, декілька... Тиждень? Це три тренування в тиждень. Три. Да, три фактично кожен тиждень. Другий день. Наприклад, да, понеділок, середа, п'ятниця. Ви кожен годину займаєтеся аеробікою. На наступний тиждень, чи другий блок, ви вже займаєтеся більш складною тренуваннями. Це, наприклад, табата. Табата, сама одна табата 4 хвилини триває. Ми з дівчатами починаємо також з 4 хвилин, а весь інший час займаємось так само під, як підвищенням рівня техніки, бо техніка в нас це саме основне, ви можете травмуватися. Саме головне, щоб клієнт не травмувався, бо найперше правило тренера – це не нашкодити. І якщо тренер на цьому пов'язує своє тренування, то йому можна, не знаю, велика повага йому за це. Тому що тренера інколи забувають про здоров'я клієнта, а зразу результат. Результат – це є основним. А так робити не можна. Це ж всі люди, які не займаються спортом вищих досягнень. Ми займаємося своїм тілом. Да. І вони, ми за спорт якби до самої старості, можна сказати. Ну. І третій блок, наприклад, вже йдуть кругові тренування. Це вже тренування рівень більший, тому що без класної техніки кругові тренування просто не вийде зробити. Ну. І так кожен тиждень додаємо нове. І коли проходить 6 неділь, людина думає, нічого собі, я кожен тиждень робила щось нове. Ну. Тому що в тренуваннях також можна потрапити в рутину. Якщо клієнт йде на тренування, він знає, що буде тренер давати, все, ці тренування не будуть цікавими і результатами. Приречені. Да, так, результати. Ми з Яною знаємо, що це таке. І хотілося б ще дізнатися, от є люди, які приходять вперше, ви зрозумієте, що вони без фізичної підготовки, а є такі, що ви бачите, що це людина вже займалася. Чи відрізняються тренування якось за своїм складом? Наприклад, групове тренування, ти не завжди можеш, наприклад, 8 людей в тебе, і ти не завжди можеш дати кожному якусь нову вправу. Но ти можеш покерувати такими трьома складовими. Перше, скільки триватиме вправа. Наприклад, дехто робить, наприклад, там 30 секунд вправу, а дехто 15. І ми їм зразу кажемо, новенькі в нас, наприклад, працюють у два рази менше. От я підходжу на початку, ми знайомимося, я питаю, який в неї стаж тренування, які в неї травми, які вже вона методики пробувала, не пробувала. І кажу, так, ти сьогодні працюєш в половину менше, ніж всі. І якщо виходить, якщо ти цю вправу знаєш, то більше. І у нас виходить так, що ми вроді займаємося в групі, але кожен індивідуально. Перше – це секунди під нагрузкою. Друге – це навантаження. От ми ж можемо новенькій дати маленькі гантельки, а дівчині, яка вже більше працює, більше гантельки. Або ті ж самі навантажувачі, які ми надіваємо на ноги. Це номер два. І номер три – це відпочинок між вправами. Дівчатам, які новенькі, ми їм дозволяємо відпочивати трошки довше. А дівчатам, які вже в ритмі разом. Ну. Працювати. Так, як ми вже з вами помітили всі, ми говоримо здебільшого про дівчат. Не здебільшого, а в основному говоримо про дівчат. Вся кількість клієнтів, яка до мене ходить, це тільки дівчата. Я теж ходжу, вже повторююсь, на групові, і у нас також 8-9 дівчат загалом, і один хлопець ходить раз там у два тренування, наприклад, і у нього також, до нього тренер має особливий підхід, тому що для нього зовсім, можливо, у нього інша мотивація, інша ціль, і він інколи робить зовсім інші вправи. Розкажіть, будь ласка, чому хлопці рідше приходять до таких групових тренувань, займаються індивідуально і, можливо, навіть без тренера? Все залежить, звичайно, від самої схеми тренувань. Наприклад, така схема, як табата, вона більше підійде і для хлопців. Да? Ті ж кругові тренування також можуть піти для хлопців. Але якщо стоїть аудиторія дівчат, у них зовсім інша мотивація. От, наприклад, у дівчат мотивація яка? Так, треба, я, наприклад, питаю дівчат, які тренування сьогодні дати. Да? От я, наприклад, стоїть група, ми вроді цього тижня все потренували, кінець тижня, треба, я їх питаю, а яку би методику, які би м'язи ми сьогодні задіяли? І вони кажуть, можна сьогодні, наприклад, прес, попрацювати на прес, можна попрацювати на попу і так далі. А от хлопці, у них такого мотивації, як на попу працювати, немає. У них є мотивація працювати над мускулатурою і так далі. І якщо їм, наприклад, схуднути, і дівчатам, хлопцям підійде програма для схуднення, то якщо для тонусу м'язів і так далі, то треба обов'язково їх
розділяти. Ну і одвічне, напевно, питання, кому легше схуднути, хлопцям і дівчатам, і чому? Скоріше всього, що хлопцям, тому що я буду тепер на стороні дівчат, скоріше всього, в цьому питанні. Я ж треную дівчат. Хлопцям буде легше схуднути, оскільки є два складники. Перше, у чоловіків така фізіологія, що в них жир накопичується більше в області живота. І це більше вісцеральний, внутрішній жир. А у жінок така природа, що в них жир розподіляється по всьому тілу. Це зв'язано з тим, що жінка має можливість і якби вагітніти і родити дитину. І ж, наприклад, якщо в неї буде так, як у чоловіків, то це буде з цим проблема. Ну, це номер один. А номер два – гормони. У чоловіків дуже є сильний гормон, який називається тестостерон, і рівень його у декілька разів, десятків разів, навіть більше інколи, ніж у жінок. І це означає, що цей гормон, він допоможе вам швидше досягнути тої мети і схуднути, наприклад, у живіт, і це буде більше видимо, ніж у дівчат. Так що дівчата в цьому питанні їм важче, так що їм треба віддати належне. Давайте ще хотілося б зупинитися на правильному харчуванні. Що це таке? Це абсолютно всюди, звідусіль можна тепер почути правильне харчування. ПП, ПП, 30% зал, 70% правильне харчування. Ненавиджу цю фразу просто. Ну що ж це таке? Невже треба від усього в цьому житті відмовитися, їсти траву, не смачну курятину, яка вже на початкових етапах, можливо, смачна, але потім, коли вже її їсти, не знаю, місяць, то людина вже нічого не хоче. І от, власне, як боротися з бажанням з'їсти щось таке смачненьке, якийсь фастфуд? І знову ж таки, психологічний аспект ми зараз порушуємо. Я зараз буду більше говорити як зі сторони практики, наприклад, тому що багато дівчат пораду питають, багато дівчат хочуть схуднути, а найбільше вони просять схему харчування. Напишіть мені схему харчування, щоб я за день собі все знала на листочку і все по листочку їла. Тут зіграє теж більше психологія, тому що тренер запросто може під вас написати план харчування. Запросто. Для нього це 30 хвилин роботи. Але що це буде? Це буде така рамка, від якої ви не будете відходити, і ви будете собі вже з першого дня, коли вже це закінчиться. Коли вже цей листок закінчиться. А ви знаєте, щоб досягнути результату, треба тривалий час. От, щоб підготуватися до літа, треба тривалий час. Трьох місяців, від 3 до 6 місяців треба конкретно над собою працювати. І тут, коли вже це закінчиться, це поганий план. Я вважаю, що треба міняти трошечки своє мислення і ставлення до їжі. От, наприклад, тому що нам з дитинства нав'язували багато таких речей, наприклад, доїдати до кінця. От так. Да, от, припустимо, навіть моя мама казала, так, ти маєш все доїсти. А якщо ні, то отримаєш. А якщо ні, да, ти будеш наказаний і ти мусиш там рости і так далі. І, наприклад, да, в дитинстві це дуже правильно грало, тому що дітям треба рости, там їхні клітини, їхні кістки, скелет має формуватися, м'язи і так далі. Ну це в один момент зупиняється, але психологічне відношення до цього залишається. Ми ж не лише ростемо, ми і психологічно формуємося більше в дитинстві. Да. І якщо бути конкретним, то у нас є певне відношення до певних продуктів. І ми відносимося так. Ми їмо, наприклад, можна сказати, хаотично. Да? От зранку встала і, наприклад, захотіла, припустимо, нічого не поїсти. Да? От це от ваша привичка. Її треба змінити. І, наприклад, сказати собі, я буду їсти зранку вівсянку не тому, що у мене дієта, а тому, що треба придумати більше причин. Перша причина, тому що я хочу бути здоровою. Друга, щоб цей день був продуктивним. Третій, бо нехай буде, що я на правильному харчуванні ЗОЖ. І четверте, наприклад, трохи треба постраждати. Да, треба дисципліна. Да, треба бути дисциплінованим. І коли у вас з'явиться більше причин для цього, і ви, наприклад, уже з'їдете з дієти, то повірте, ваше сильне життя не зміниться. Бо дієта, це означає, що дієта не була основною метою моєю правильно харчуватися. Я просто харчуюся, бо я відчуваю більш довго себе енергійним.
Да? Наприклад, так, у вашому випадку ваш ефір пройде більш драйвово. Наприклад, якщо ви будете їсти такі більш... Я думаю, їла зранку від звичайно. Я теж, давай, підійшли. Молодці. Молодці. Це дуже круто. І далі продовжуємо. І, наприклад, і ви, наприклад, потрапили, ви правильно похарчувалися, і тут настає обід. І кожен із вас, наприклад, обід, наприклад, не встигає щось поїсти. І, да? І ви такі, от не встигли поїсти, там це, і такий думаєш, все, треба це все закидувати. Насправді ні, насправді одна помилка за день нічого не поміняє. Одна помилка. Ви можете зробити три завдання правильно, наприклад, правильно поснідати, правильно зробити перекус. Не біда пропустити обід, але гарно довести свій день до кінця, з'їсти салат на вечір. І ви вже будете молодець, тому що не буває ідеальних людей. Ідеальні люди, вони зазвичай ідеальні два тижні, а далі все міняється. Але правило, знаєте, 80 на 20. 20 ефективності буде 80 результатів. Угу. Так і тут правильно. Це правило працює. Ну, так що правильне харчування, воно, наприклад, це зараз воно є таким мейнстрімом і трендом правильне харчування. І нам дуже багато нав'язують. І тут треба виходити від своїх відчуттів. Наприклад, я вам скажу так, більшість моїх клієнтів, які мають круті результати, вони не харчуються 5 разів на день. Вони харчуються 4 рази, але для них вівсянка на сніданок, нехай буде там вуглеводи, білки і жири, це переводячи на продукти, гречка, там куряче філе і салат, обід, правильний салат або творог на вечір, це для них є стиль життя. А ось, наприклад, чизкейк, який ви там у кафе з'їли, оце є то, що вони, як сказати, відхилилися. І це можна робити, і це правильно робити. Коли в нас нема рамок, ми якось краще себе почуваємо. Я, от знаєте, ви вже кілька разів сказали про цей чизкейк, я вже не можу, Яна, розумієш? У мене два тижні, я якраз вже тримаюся, ну і намагаюся, мені вже легше, тому що перші кілька днів було взагалі жах. Я собі розумію, два тижні пройшло, мені, я не їла нічого солодкого, я цукру взагалі не споживала, крім бананів. І мені так страшно був, треба той чизкейк, просто, я вже Яну беру з руку, Яна, йдемо зі мною, мені треба терміново. Ви говорите про цей чизкейк, я себе такою винною почуваю, так, що так, просто і, жах. Найгірше це, коли людина в кінці каже, я не отримала ніякого задоволення. Так, до речі, да. Аналогічно була в мене ситуація. Як з цим поратися? Ти чекаєш цього два тижні, місяць, три місяці, півроку, і потім просто не отримуєш від цього задоволення. Так, да, просто ми привикли, що, наприклад, там їжа – це один із способів отримати задоволення. От я дівчатам даю пораду на вечір, бо вечір найважче пережити, я їм кажу так, треба зайняти свій мозок чимось іншим. Малюйте, пишіть, тренуйтеся, включіть собі табату на 4 хвилини, зробіть щось то, що ви забудете про їжу. Тому що, наприклад, бо ми привикли, от прийшли додому стомлені, хочеться чимось себе трошечки порадувати. Жінки, наприклад, в такому випадку, припустимо, там шоколадку поїсти або ще щось таке собі дозволити. Просто цей мозок реагує на стому. Він не реагує на те, що вам треба зараз той шоколад. Він втомлений і він хоче хоча б чимось себе порадувати. А вам треба тут проявити саме силу таку... Силу волі. Да, протидіяти цьому. Силу волі і, наприклад, ага, я хочу шоколадку, а я табату зроблю. От яка я молодець за те, що я тренувалку, замість тренувалки я зробила. Так, ні, це насправді дуже класно і, знаєте, от найголовніше, напевно, перший раз це зробити для того, щоб себе десь похвалити, витримати, а далі буде легше. І от як ти витримала увесь цей час, я не знаю. Я, до речі, ще хочу запитати, наскільки важливо ставити собі конкретну мету. Я хочу схуднути за 3 місяці, до прикладу, на 10 кілограмів. Чи це треба робити, чи наш організм, він такий непередбачений, що це може трапитися, а може і не трапитися? Я би сказав, що так, наприклад, але ми завжди, наприклад, результат потребує конкретики. Він потребує конкретики з усіх сторін. З точки зору сантиметрів, скільки ви бажаєте скинути, і з точки зору часу, коли ви. Тому що коли людина говорить, я хочу скинути до літа, а літо це коли? Літо це у серпні, коли ти підеш у відпустку? Чи літо це 1 червня, коли календарне літо? І людина, коли каже, я хочу схуднути до літа, вона сама не знає, до якого числа вона хоче схуднути. І чому я, наприклад, от я вважаю самим успішним своїм проєктом, це іменно цю програму 45 днів, і вона крута тільки,
можна сказати, програмою тренувань, харчування, але ще дедлайном. Дедлайн, він тебе стимулює до того, що от, по-любому ти підеш в якусь маленьку відпустку, маленький перерив. От, наприклад, що в армії, хлопцічка? Я не служив в армії, але знаю, мій батько служив, дідусь служив. І що в армії, хлопцічка? Саме дембель. Дембель. Коли вже це закінчиться? Вони готові страждати, готові йти в якісь знає, такі. Це треба. Да, да. І так само дівчатам. Дівчатам треба назначити дембель, кінець, дедлайн. Кожен це по-своєму називає. Тому що, уявіть собі, ми завжди живемо датами. 1 січня, 1 вересня, випускний, день свадьби. От дівчата, яке п'ять для них мотивація, день свадьби. Я вам скажу, що якщо до мене дзвонять дівчата і кажуть, там, у мене є, я одразу навіть по телефону питаю, яка твоя ціль? Вона, ну, у мене через 3 місяці свадьби, все, я тебе беру. Я тебе беру, тому що ти точно зробиш результат. Но. Але усіх мусить бути дедлайн, мусить бути ця дата. І ви маєте розуміти, що так як і відпустка, вона буде тривати певний час. За тиждень ви свою фігуру не втратимо. Да, не втратите. Бо через місяць людина може розлінитися, їй важко потім вернутися в зал. Я уявляю собі, завжди у клієнта є такий психологічний момент, коли він місяць не ходив в зал. Йому важко з тренером знову взаємодіяти. Він не знає, що йому казати. Так, мені ганьба завжди. Дуже. Так, ганьба. Я завжди, коли бачу свого клієнта, уже от невелике місто, так, як йому Мукачево, і завжди ти з клієнтами своїми, які навіть не ходять, зустрічаєшся на вулиці. І я придумав собі, як цьому трошки Я приходжу, і самі перші слова, які коли кажу клієнту, я кажу, коли повернешся в сім'ю? В сім'ю, в теплоту, назад. І він відчуває, ага, та тренер мене за це не осудить, за те, що я не ходив. Він наоборот, буде радий тебе знову побачити, бо ти привикаєш до клієнта і тобі комфортно з ним працювати, ти з ним багато чого пройшов, це твоє життя разом. Ех, бачите, які теплі круто можна стосунки здобути десь на тренуваннях, і напевно це одна із запорук успіху для того, щоб працювати і вдосконалювати себе. Так, що ж, ми сьогодні мали чудову розмову. Ви не уявляєте, наскільки ви мене змотивували. Просто, і я переконана, Яночку також. Ми сьогодні спілкувалися із Романом Дорофєєвим, це фітнес-тренер, в нього є свій проект «Нове тіло за 45 днів», це реально дівчатка. І я думаю, що пора, якщо ви чекаєте того самого понеділка, то можна починати із вівторка, і середи ніхто не забороняв. Можливо, щось нашим глядачам то ви побажаєте чи порадите? Я би хотів порадити всім глядачам, що не треба насправді чекати якоїсь певної дати. У вас, якщо ви задумалися вже про те, щоб починати тренуватися, вам треба вже з тим, що ви маєте, починати. Починайте з тим, що є. От, наприклад, якщо ви на кухні побачили якийсь ролик, або вам подруга сказала, що тренувати, того ж вечора починаєте тренуватися і робити невеликий крок до своєї мети, і вона по-любому досяжна. Супер. Так, досяжно. Це мені здається найголовніше, що от привести своє тіло в порядок можна. І плюс тепер осінь, а кажуть, що чим більше часу ви собі даєте на так зване приготування до літа, тим краще. Так, ну і ми, власне, з вами повернемося до вас вже дуже скоро. Роману, ми дякуємо за таку цікаву розмову, яку ви вже зовсім скоро зможете знайти на нашому YouTube-каналі телекомпанії «М-студія», на нашому сайті. Шукайте і передивляйтеся, ловіть для себе мотивацію, ви окремлюєте її. Ну, а ми повернемося зовсім скоро, не перемикайтеся.